Доброго вечора. В ефірі Суспільного телебачення «Поділля-центр». Підсумковий випуск новин. Для вас працюють ведуча Світлана Поробок, диктор жестової мови Оксана Фіновська. Коротко про головні події дня. Багатонаціональні навчання «Чисте небо-2018» після аварії літака Су-27 продовжаться. Дні відкритих дверей розпочались у Хмельницькому обласному онкодиспансері. Студентську толоку провели у Хмельницькому, волонтери прибирали ділянку біля залізничної дороги від Хмельницької міської лікарні до переїзду біля парку імені Івана Франка. Причини падіння літака Су-27 досі встановлюють. Про це телефоном нам повідомив тимчасово виконуючий обов'язки начальника прес-центру командування повітряних Збройних сил України Дмитро Струтинський. На місці падіння винищувача Су-27 працює слідча група. Багатонаціональні навчання «Чисте небо-2018» після аварії літака продовжуються. Про це нам телефоном повідомив офіцер регіонального медіацентру Міністерства оборони України Андрій Агеєв. За його словами, у навчаннях братимуть участь усі військовослужбовці на всіх типах літаків. Нагадаю, винищувач Су-27 розбився вчора близько 17-ї години поблизу населеного пункту Уланів Вінницької області. Злетів він з аеродрому у Старокостянтинові, повідомив Андрій Агеєв. Екіпаж літака складався з двох пілотів – українця Івана Петренка та пілота повітряних сил Нацгвардії штату Каліфорнія Сполучених Штатів Америки. Обоє загинули. Винищувач Су-27 належав 831-й бригаді тактичної авіації із Миргорода Полтавської області. Військова прокуратура Центрального регіону розпочала розслідування падіння військового літака. За повідомленням прес-центру повітряних сил Збройних сил України, говорячи про ситуацію, яка сталася вчора з загибелью пілотів літака Су-27, літак вчора злетів з аеродрома Старокостянтинові в рамках багатонаціональних навчань за участь українських членів НАТО «Чисте небо-2018». На даний час відомо, що екіпаж, а це два льотчика, складався з українця, це полковник Іван Миколаївич Петренко, заступник начальника авіації, командира повітряного командування «Схід». Другий льотчик – це військовослужбовець ВВС повітряних сил Національної гвардії штату Каліфорнія, Сполучені Штати Америки. Обидва пілоти загинули, також підтверджена інформація. Літак почало крутити. Скоріше за все, пілоти до останнього намагались відхилити літак від можливого падіння в межах населеного пункту, а зокрема на будинки мешканців. І впав літак за межами на полі. Спільним керівництвом навчань прийнято рішення про продовження багатонаціональних навчань «Чисте небо-2018» за участю усіх, підкреслюю, усіх, на усіх типах літаків, в тому числі і Су-27. Пам'ять загиблих пілотів сьогодні вшанували на військовому аеродромі Старокостянтинова. Нагадаю, багатонаціональні навчання «Чисте небо-2018» розпочалися 8 жовтня на аеродромі у Старокостянтинові та на Вінниччині. Триватимуть вони до 19 жовтня. У навчаннях задля обміну досвіду з українцями беруть участь авіатори з Бельгії, Великої Британії, Данії, Естонії, Нідерландів, Польщі, Румунії та Сполучених Штатів Америки. Військові планують здійснити 350 вильотів. Дні відкритих дверей сьогодні розпочалися у Хмельницькому обласному онкодиспансері. Його приурочили до Всесвітнього дня боротьби з захворюванням на рак молочної залози, який був 15 жовтня. Про це повідомила заступник головного лікаря з організаційно-методичної роботи Хмельницького обласного онкодиспансеру Тетяна Закрижевська. Від сьогодні і до 16 листопада отримати безкоштовну консультацію лікаря-мамолога може кожен бажаючий. Детальніше в сюжеті моєї колеги Катерини Шевчук. Галина Боднар на консультацію до лікаря-мамолога приїхала з Красилівського району. Каже, обстеження проходить раз на півроку. Я вже 2 роки підряд їжджу, через кожні півроку провіряюсь з Красилівського району, села Вовець. Дома провіряю майже кожен день. Сьогодні за консультацією до лікаря-мамолога звернулося понад 70 людей. Каже завідувач обласного мамологічного центру хірургічного відділення номер 1 Хмельницького обласного онкодиспансеру Ігор Дробнер. За його словами, звертаються переважно жінки від 35 до 65 років. Всі жінки від 18 років звертаються до нас. Найбільше це від 35 до 65 років, але все одно багато всіх вікових категорій. Всі люди приїжджають, і з області приїжджають, мабуть, більше, ніж ті люди, які живуть у місті Хмельницькому. Лікаря потрібно перевіряти один раз на рік,
Сама жінка повинна себе оглядати один раз на місяць або хоча б один раз на 3 місяці. Упродовж місяця безкоштовну консультацію лікаря-мамолога можуть отримати усі охочі, каже заступник головного лікаря з організаційно-методичної роботи Хмельницького обласного онкодиспансеру Тетяна Закрижевська. Ми проводимо впродовж місяця дні відкритих дверей, коли запрошуємо всіх жінок на безкоштовну консультацію лікаря-мамолога. Як правило, при необхідності після огляду лікаря-мамолога проводиться обстеження за призначенням лікаря. Тетяна Закрижевська каже, що у Хмельницькій області щомісяця реєструється до 40 нових випадків захворювання на рак молочної залози. Щороку в нашій області реєструється близько 450-480 нових випадків захворювання на рак грудної залози. Переважно пацієнти – це жінки. Бувають поодинокі випадки 2-4 до 5 в рік, коли ця патологія зустрічається у чоловіків. Варто сказати, що переважна більшість пацієнтів – це особи віком від 55 до 70 років. Триватимуть дні відкритих дверей у Хмельницькому обласному онкодиспансері щодня з 9 ранку до 2 години дня, до 16 листопада. Катерина Шевчук, Олександр Горішевський, новини «Поділля Центр». Студентську толоку провели у Хмельницькому. Волонтери прибирали ділянку біля залізничної дороги від Хмельницької міської лікарні до парку Франка. Про це повідомила голова студентської ради Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії Марина Шкороба. Студентство – ми рушійна сила і місто починається з нас. Коли русські в Україні знімали влог, то першими хвилинами на їхньому відео були такі коментарі про чистоту наших залізниць. Тому ми вирішили вибрати саме цю ділянку та прибратись. На зборах ОСС міста, де були всі представники студрад, ми говорили про спільну ідею зробити толоку. Нас підтримало декілька навчальних закладів. До прибирання долучилися студенти 4 навчальних закладів, серед яких Хмельницький національний університет, Хмельницька гуманітарно-педагогічна академія, Хмельницький торгово-економічний коледж і Хмельницький політехнічний коледж. Всього в толоці взяли участь майже 50 студентів. Вирішили прийти сюди, тому що в нас завжди стоїть питання екології на першому місці. Тому прибрати такі території, як ЦЯТ, вважається для нас звичкою у більшій частині. Ми всі знаємо приказку «чисто не там, де прибирають, а чисто там, де не смітять». Но саме в місті Хмельницькому підтримувати чистоту, напевно, тому що наше місто можна вважати еталоном культури. Народна мудрість каже – порядок на столі, порядок в голові. Також я думаю про порядок у нашому місті, що чистота починається саме з нас. І я думаю, що після цієї, можна так сказати, акції люди будуть цінувати чистоту і не будуть залишати сміття після себе. Мені здається, що студенти просто сила, яка показує іншим приклад. І інші можуть брати багато з цього всього, дивитися на студентів і просто підключатися до цього. Які ще події середи, 17 жовтня, варто пригадати, дивіться далі у випуску. Дитячий садок почали будувати в мікрорайоні Лезневе Хмельницького. Конкурс-виставка IT-GO розпочалася в обласній бібліотеці для юнацтва. 15 спортсменів Хмельниччини здобули 10 медалей на чемпіонаті світу з комба-джиу-джитсу в Чехії. Будівництво нового дитячого садка розпочалось в мікрорайоні Лезневе обласного центру. Про це повідомив директор підприємства-забудовника В'ячеслав Болдирев. За його словами, це перший садок в цьому мікрорайоні. Будівля матиме 2 поверхи. Розрахований дошкільний навчальний заклад на 120 місць. Будівництво планує завершити у грудні 2019 року. Подробиці в сюжеті Тетяни Ворожцової. Це провулок Шостаковича у мікрорайоні Лезневе, що у Хмельницькому. Тут розпочалось будівництво першого дитячого садочку. –
Зараз будівельники працюють над фундаментом котельні. Збудовано перший поверх майбутнього садочка. Збудований нульовий цикл і почалась кирпічна кладка першого поверху. Зараз працюємо фундаменти котельні. Тут має бути садочок на 120 місць. Здача планується на слідуючий рік. Виділено 29 мільйонів 121 тисяча. На цей рік біля 5 мільйонів. Це сам садочок, підстанція, котельня, пожрезервуар, резервуар дощових, каналізація, водопровод, газопостачання. За проектом будівля дошкільного навчального закладу має 2 поверхи. Поряд передбачено ще й стадіон, каже головний інженер підприємства забудовника Іван Кучер. На цій території заплановано 3 дитячих майданчики для дітей дошкільного віку і великий стадіон, який буде використовуватись не тільки садочком і школою, а й використовуватись всім мікрорайоном. Тобто тут буде великий, повноцінний, можна так сказати, стадіон. Жителька мікрорайону Лезневе Марина Береза каже, молодшого сина водить у 33-й садок, що у мікрорайоні поруч. Донечка моя ходить зараз в школу, вона навчається в нашій 13-й школі. Зараз вона відвідує 2-й клас, але в мене ще є менший син, і він зараз ходить в садочок. 33-й садочок на виставці. Не зовсім нам, звичайно, зручно, це переповнені маршрутки зранку, і дуже-дуже важко нам добиратися. Ми дуже задоволені, ми ще так розчитуємо на тону, якщо вірити обіцянкам нашої влади, що його будівництво завершиться. І ще моя дитина буде його відвідувати, то ми дуже цим задоволені. Тому що ми тут живемо прям зовсім близько, і нам це буквально декілька хвилин, і ми вже в садочку. Це скорочує нам і час на дорогу, та й взагалі набагато це комфортніше, ніж їздити в місто. Дуже доречний, бо в нас тут немає садочка в мікрорайоні Лезнево. І дуже важко добиратися зранку, вести дітей в садочок. Я дуже задоволена, що буде поруч садочок. Поблизу. Мабуть, все життя очікували, бо садочка тут не було. Я сама в Лезнево проживаю тільки 6 років, садочка тут не було. Будівництво дошкільного навчального закладу у Лезневе планують завершити у грудні наступного року. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий, новини Поділля, Центр. Конкурс-виставка «IT-GO» розпочалась сьогодні в Хмельницькій обласній бібліотеці для юнацтва. Першими його учасниками стали учні молодшого шкільного віку. Дводенний захід, присвячений Європейському тижню коду в Україні, має на меті навчити молодь та підлітків нових видів програмування. Про це розповів голова правління громадської організації «Молодь за краще майбутнє» Владислав Гребенюк. Більше про перший день конкурсу-виставки розповість Анастасія Олексюк. Автоматичні конструктори Лего, танцюючі дрони, квадрокоптери та власний анімаційний мультик. У такій інтерактивній формі школярі молодших класів вивчали роботу із сучасною технікою. Я дуже люблю складати з Лего і майструвати. І мені це дуже подобається. Викладачка Тетяна Гащук 2 роки займається виготовленням автоматизованих конструкторів Лего. Дівчина запевняє, навчити дітей програмуванню можна тоді, коли вони задіяні в звичному для них процесі ігор. Це цікаво дітям. В першу чергу, тому що вони програмують роботи, вони їх збирають з лего, з тих матеріалів, до яких вони звикли з самого маличку. І це їх переносить у світ робототехніки, спонукає розвиватися, вивчати щось нове, прагнути до чогось більшого, до сучасності, розвивати наш світ. Співініціатор конкурсу виставки Владислав Гребенюк розповідає, організовує захід з подібною тематикою вперше. Та додає, у майбутньому таких подій стане більше. Ми сьогодні зібрали спеціалістів по кодуванню, робототехніки, 3D-моделювання. Тут будуть присутні майстер-класи з різними дронами, анімуванням. У нас буде екскурсія в IT-компанії. І це все буде впроваджено в рамках цього двохденного нашої інтерактивної виставки «Meet & Code». Завтра відвідувачі віком від 12 років зможуть навчитися новим мовам програмування, створити власні програми та відвідати офіс однієї з IT-компаній. Анастасія Олексюк, Дем'ян Цегольник, новини Поділля, Центр. Танцюристи з Хмельницького вибороли 6 медалей на чемпіонаті світу з диско в Швеції, де виступали представники 20 країн світу. У збірній команді України було 8 танцюристів Хмельницького. Сьогодні вони провели перше після повернення з чемпіонату світу тренування.
Це виступ 9-річної хмельничанки Кіри Єрьомінко, за який вона отримала золоту медаль чемпіонату світу. А за цей танець 9-річний Мирослав Рак отримав срібну медаль чемпіонату світу. Я танцював цей танець 1 рік. Я готувався до чемпіонату. Семирічна Софія Огонь стала третьою на чемпіонаті світу. Її тренер і мама Анна Огонь каже, діти вже брали участь у таких змаганнях танцівників, виходили в фінал та жодного разу не вигравали нагород. Щоб попасти на чемпіонат світу, потрібно попасти в збірну України, в десятку кращих танцюристів країни. Тоді мають шанс представляти країну на таких чемпіонатах. Потрібно ставати на кожних змаганнях в лідерство і набирати бали. Ця дівчина Каріна Бурячик влітку стала чемпіонкою Європи. На чемпіонаті світу вона виступала в міксованій групі разом із одеситками та стала п'ятою. Майже кожні вихідні треба було їздити в Одесу, щоб було все відпрацьовано, щоб всі були як один. Дуже багато конкуренцій, дуже багато відомих якби танцорів, які там посідали, там, вигравали чемпіонати світу. І ти дивишся, і ти з ними в одній категорії, ти з ними змагаєшся. Це ця атмосфера, це просто не передати словами. Щоб отримати високі оцінки на змаганнях сучасних танців, каже Каріна, треба бути і танцівником, і артистом, і акробатом, і балериною. Елементи усього цього мають бути у виступі. Це дійсно спорт, тому що потрібна і фізична витримка, і моральна витримка, і треба дійсно цього хотіти. До чемпіонату світу танцюристи цього клубу готувалися рік. Вони тренувалися щодня, без вихідних, по 6-8 годин. Крім того, двічі на місяць в середньому брали участь у змаганнях всеукраїнських та міжнародних. Така посилена підготовка, каже тренер Анна Огонь, себе виправдала. Судді, які оцінювали нас з інших країн, дуже предвзято відносились, нам не прощались помилки, адже останніх двоє змагань, чемпіонат Європи і перед тим чемпіонат світу, наші діти стояли в общому заліку, перша була Україна. Тому до нас було дуже особливе відношення і кожна помарочка фіксувалась. Світлана Поробок, Іван Мовчан, новини Поділля Центр. П'ятнадцять спортсменів Хмельниччини вибороли 6 золотих, 2 срібних та 2 бронзові нагороди чемпіонату світу з джиу-джитсу в Чехії. Та в складі збірної України здобули командне золото. Участь брали старші юнаки, юніори та чоловіки. 260 спортсменів з 21 країни світу. Президент обласної федерації комбат джиу-джитсу Олександр Марчук повідомив, чемпіонами світу стали Федір Рибков, фінальний бій якого з суперником із Туркменистану ви зараз бачите. Федір ще виконав норматив заслуженого майстра спорту України. Чемпіонами світу в своїх вагових і вікових категоріях стали Максим Пашков, Олена Гарбарець та Андрій Тарчевський. Ці спортсмени ще й здобули звання майстрів спорту міжнародного класу. Першими на чемпіонаті світу були юніор Данило Гнатів і юнак Антон Марчук. За словами Олександра Марчука, президента обласної федерації бойового мистецтва комбат джиу-джитсу, виступали наші спортсмени у фул та клос контактах. В складі збірної України виступало наших 15 спортсменів, які представляли Хмельницьку область. Це спортсмени із Шепетівки, Хмельницького, представники спортивних клубів «Комбат», «Пересвіт», «Буревісник». Хлопці досить гарно виступили. 6 перших місць, 2 других і 2 третіх. І хотів би відмітити Федора Рибкова, це наш ветеран, який вже став дворазовим чемпіоном світу і виконав норматив заслуженого майстра спорту. Був перший поєдинок у Пашкова Максима, це він перший раз приймав участь у чемпіонаті світу. І жереб його звів з триразовим чемпіоном світу. І він в першій схватці переміг його достроково. За словами Олександра Марчука, техніка джиу-джитсу або ж дзюдзюцу схожа з технікою бойового самбо, яким займаються всі чемпіони та призери міжнародних змагань з Хмельниччини. Це досить такі, будемо говорити так, схожі види спорту. І там теж також є ударна техніка, боротьба в партері, в стійці, боліві, задушливі. В принципі, все це дуже-дуже схоже. Обласні спортивні ігри серед студентів вищих навчальних закладів першого-другого рівню акредитації після майже 10-річної перерви сьогодні стартували. Це комплексні змагання, в програмі яких баскетбол, волейбол, футзал, настільний теніс та шахи. Першим видом став футзал.
11 юнацьких команд сьогодні розпочали обласні спортивні ігри студентів коледжів та технікумів. Команди поділені на дві зони, грають у Хмельницькому та Кам'янці-Подільському. Зараз на майданчику студенти Хмельницького базового медичного коледжу та коледжу економіки і підприємництва. Правила змагань з футзалу нічим не відрізняються. Що для професійних гравців, що для гравців студентської молоді чи школярів. Тобто асоціацією міні-футболу вони поставлені і ми виконуємо це в повному обсязі. Переможці і другі місця в підгрупі їдуть на фінал першості області в місто Кам'янець-Подільський. Переможці фінальної частини змагань з футзалу поїдуть на спортивні ігри України в кінці листопада цього року. Студент політехнічного коледжу Данило Плігунов каже, до змагань готувалися, бо хочуть виграти. Представляти свій коледж, тобто якісь нагороди, там дають премію коледж, якщо займаємо призові місця, тобто це є якесь мотивування змагатись. Спеціаліст обласного відділення Комітету з фізичного виховання та спорту Міністерства освіти і науки України Анатолій Бурша каже, змагання – найкращий спосіб стимулювати молодих людей займатися спортом. Змагання, вони підносять дитині бажання більше займатися спортом, знайти свій вид спорту, який вони раніше, наприклад, ним не займалися. Тому проводяться ці змагання. Спортивні ігри серед студентів вищих навчальних закладів першого-другого рівня акредитації не проводилися близько 10 років. Цього року їх вирішили відновити, щоб стимулювати юнаків і дівчат, які навчаються у технікумах і коледжах, займатися спортом. Не було передбачено такі види спорту серед коледжів у системі освіти, і не тільки в системі освіти, у календарному плані Міністерства освіти і науки України. Будемо дивитися, як пройдуть ці спортивні ігри у цього року, і, можливо, ми будемо ініціювати, підключимо раду директорів вищих навчальних закладів першого-другого рівня акредитації, щоб вони сприяли більшому залученню студентської молоді у такі змагання. У Хмельницькій зоні визначилися фіналісти змагань з футзалу. Це команди політехнічного коледжу та медичного базового. Команда Кам'янець-Подільської зони гратиме ще два дні. Світлана Поробок, Іван Мовчан. Новини Поділля-Центр. Наш випуск завершений. Нагадаю, всі наші матеріали ви можете переглядати в мережах Facebook та на нашому офіційному сайті. До побачення.